Один чоловік хотів, аби комп'ютер допоміг йому знайти досконалу пару. І написав: «Шукаю тендітну, лагідну і вродливу дівчину, яка би займалася водними видами спорту і любила перебувати у колективі». На що комп'ютер відповів: «Одружися з пінгвіном». Любити – це означає приймати іншого з його способом життя, з його інакшістю, з його вадами, а не подобизно наших снів. Коханий, іди допоможи мені, будь ласка, почистити картопельку. Іду, сонечко. Вибачаюсь.